Вітаю! З вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Чи готовий Київ дати воду в окупований Росією Крим? Я б на таке пішов. Тому що в Криму так чи інакше водою будуть користуватись громадяни України. Колишній дисидент просить Зеленського допомогти йому виїхати з півострова. Я не угоден им, не угоден своей украинской позиции. У Києві й Москві цього тижня знову повернулися до розмов про воду для Криму. Голова фракції «Слуги народу» у Верховній Раді Давид Арахамія заявив в ефірі телеканалу «Прямий», що відновлення поставок дніпровської води у Крим могло б посилити позиції України у переговорах з Росією про мир на Донбасі. Якщо дати воду в Крим, але мати велику якусь перевагу в перемовинах по Донбасу, моя особиста позиція, що я буду вважати це достатнім компромісом. Я б на таке пішов. Тому що в Криму так чи інакше водою будуть користуватись громадяни України. Нагадаю, що до 2014 року Крим покривав потребу у прісній воді завдяки Північно-Кримському каналу. По ньому надходило до 85% всієї води, яку споживали кримчани. Після окупації Криму Росією подача дніпровської води припинилася. Позиція керівництва України – Крим отримає воду після деокупації. До того забезпечення кримчан водою – завдання держави-окупанта – Росії. Новий голова Офісу президента України Андрій Єрмак заявив журналістам, що слова Давида Арахамії були його особистою позицією. Сам Єрмак стверджує, як людина, яка в оточенні Зеленського відповідає за контакти з Росією, що ідею подачі води у Крим з російськими політиками не обговорював. Я теж, як і ви, мав змогу тільки прочитати про це в інтернеті. Сподіваюся, що побачу Давида, спитаю в нього, що він мав на увазі. Але я можу вам сказати, що це була особиста думка Давида Арахамії. А ви з Козаком взагалі не говорили про воду в Україні? Ні, ніколи. Цього тижня стало відомо, що за відносини з Україною в адміністрації президента Росії відтепер відповідатиме колишній віце-прем'єр Дмитро Козак. Він змінив на цьому напрямку Владислава Суркова. У Кремлі у відповідь на заяву Давида Арахамії цього тижня сказали, що анексований Крим, цитую, не може бути об'єктом для розміну. Але водночас, що керівництво Росії готове розглянути пропозиції про додаткове водопостачання в Крим на комерційній чи будь-якій іншій основі. Після резонансу у медіа і реакції у Кремлі Давид Арахамія написав у своєму Фейсбуці, що його слова були вирвані з загального контексту. Він попросив вибачення у громадян, яких могла образити його заява, і наголосив, що у фракції «Слуги народу» ніколи не піднімалося питання відновлення водопостачання до Криму. Ще до цієї заяви голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров зазначив у коментарі Крим Реалії, що, на його думку, до слів Арахамії не можна ставитися несерйозно. Так, Арахамія омовився, що це його особиста точка зору, але це точка зору очільника найбільшої монофракції, якщо говорити про кількість голосів, яких достатньо, щоб схвалювати рішення Верховної Ради за 250 депутатів цієї фракції, і тому ніхто не може зневажливо ставитися. Виходить те, що за оголошеною позицією Арахамії можуть приховуватися подальші кроки діючої влади. Сама по собі пропозиція є не лише абсолютно безглуздою, але є цинічною з точки зору відношення до кримськотатарського народу, який є заручником російських окупантів в Криму, до 500 тисяч етнічних українців, які також в Криму очікують відновлення суверенітету української держави. Раніше цього року стало відомо про те, що депутати розглядали можливість продажу води у Росію для окупованого Криму. Про це журналістам програми «Схеми» розповів голова бюджетного комітету Верховної Ради, депутат «Слуги народу» Юрій Арістов. У представництві президента України в Автономній Республіці Крим натомість запевнили, що керівництво держави не міняло позиції щодо поставок води на окупований півострів. Вода з каналу піде в Крим тільки після деокупації. Минулого тижня в окупованому Криму повідомляли про те, що запасів води у Сімферополі на 90-100 днів. У місті навіть планували обмежити подачу води, але поки від цієї ідеї відмовилися. Колишній представник президента України по Криму Борис Бабін запевняє, води для населення на півострові достатньо. Дніпровська вода з Криму потрібна Росії для обслуговування оборонного комплексу. Из Крыма сделали огромную
военную базу. И химическая промышленность, и промышленность обрабатывающая заточена под нужды оборонного комплекса Российской Федерации. Именно туда же заточено и сельское хозяйство полуострова. И именно для них, конечно же, нужна вода. То, что Украина не имеет права давать воду в Крым, это даже не только наш национальный интерес. Я бы даже сейчас это счел как требование, которое на Украину распространяется, исходя из общих норм международного права и статута ООН. Мы обязаны предотвращать противоправные действия. Россия агрессор не только против Украины. Подача воды в Крым – это содействие экономической мощи России, содействие российской агрессии. И любой, кто будет содействовать этому, он не только коллаборант в понимании украинского законодательства, он еще посягает на основу международного правопорядка. 13 лютого у Комітеті Верховної Ради з прав людини заявили, що вважають неприйнятним варіант подачі дніпровської води у Крим до його деокупації. В ефірі Крим Реалії. Колишній радянський дисидент із Севастополя Олег Софяник просить президента України Володимира Зеленського допомогти йому виїхати з окупованого Криму. Він розповів Крим Реалії, що не певен, чи йому вдасться без проблем перетнути адміністративний кордон. За словами Софяника, він фігурує в умовному списку ненадійних у російських силовиків, тому побоюється, що його одного дня просто не випустять із півострова. 55-річний Олег Софяник – плавець-марафонець, рекордсмен Книги рекордів України. У радянські часи він став жертвою каральної психіатрії за відмову від служби в армії і громадянства СРСР. Цього тижня Софяник розповів Крим Реалії про свої побоювання знову опинитися у психіатричній лікарні. За словами севастопольця, днями йому телефонували з місцевої лікарні з вимогою з'явитися на психіатричне обстеження. Олег Софяник упевнений, що за цим стоять російські спецслужби з огляду на його проукраїнську позицію. В інтерв'ю Крим Реалії чоловік сказав, що не планує відвідувати медзаклад, бо боїться за своє життя. На мобильный телефон, который, в общем-то, не знает никто, только узкий круг их друзей и знакомых. Мы, говорят, из психоневрологического диспансера, вы знаете, что вы стоите на учете? Я говорю, я не знаю, что я стою на учете, я был там в советское время, и как бы с 88 года с психиатрами не общался. Приходите, поговорите с врачом, вам тогда все скажут. А нет, мы вас положим, и вы будете уже тут до конца своих дней. Я сказал, я никуда не пойду. В общем, все, говорит, я вас предупредила. За мной вот уже в последнее время наружка ходит. Допустим, прихожу на кладбище к родителям, подъезжает машина, там никого нет, они мне прям стоят, фотографируют, телефон слушается, все. Я не угоден им, не угоден своей там по украинской позиции, не угоден, потому что занимаюсь историей диссидентства. У листопаді минулого року російські силовики вже затримували севастопольця на адміністративному кордоні між окупованим Кримом і Херсонщиною. Незадовго до цього, у жовтні, він здійснив заплив від мису на заході Криму до бухти Омега у Севастополі, всього 30 кілометрів. Цей свій заплив Олег Софяник присвятив 75-м роковинам депортації кримських татар. Севастополець не виключає, що його акції могли спонукати російських силовиків до дій. Вот первый заплыв был в холодной воде 20 апреля прошлого 2019 года. Я проплыл километр в холодной воде в бухте. После этого на спасательную станцию Ушаковая балка, значит, приезжали сотрудники ФСБ, расспрашивали, что за пловец. А я там всегда тренировался в Ушаковой балке. И там потом уже, они даже установили камеры наблюдения, если кто-то будет плавать, какие-то флаги будут, там татарские, украинские или что-то, принимать меры и задерживать. Російські силовики у Севастополі поки ніяк не коментували побоювання Олега Софяника, не відреагували на його заяви й у лікарні, про яку розповів севастополець. Про свій досвід перебування у психіатричних закладах в Криму після початку окупації розповів Крим Реалії заступник голови Меджлісу кримських татар Ільмі Умеров. У 2016-му проти нього порушили кримінальну справу за обвинуваченням у сепаратизмі. Умерова відправили у психіатричну лікарню Сімферополя, де він провів місяць. Кримчанин вважає такі дії катуванням. Статья, которую мне инкриминировали, не предусматривает прохождение психиатрической экспертизы. Поэтому я отказывался, и меня через суд в принудительном порядке поместили в психиатрическую клинику. Каких-либо лечебных действий или попыток к введению каких-либо препаратов любым путем такого не было. Но условия, в которых я находился, просто ужасные. Пребывание в этой клинике я, конечно, расцениваю как попытка воздействовать на мою волю. Это как одна большая пытка. А что касается карательной психиатрии, в прямом смысле, наверное, не было, но попытка влиять на волю человека однозначно присутствует.
У цій же лікарні у Сімферополі проходять примусові психіатричні експертизи фігуранти кримських так званих справ Хізбут Тахрір. Адвокат Айдер Азаматов пояснив Кримреалії, чому це можна вважати порушенням прав людини. Нет обязанности у обвиняемого проходить такие обследования. Следственные органы объясняют это тем, что якобы невозможно установить его вменяемость, и поэтому мы его направляем на медицинское освидетельствование. В корне это нарушение чести и достоинства. Нельзя его направлять на медицинское освидетельствование лишь по причине того, что он молчит. На думку правозахисника і журналіста з Росії Олександра Подрабінника, те, про що заявляє севастополець Олег Софяник, може свідчити про спробу відродити на півострові каральну психіатрію. Я не скажу, что она возрождается как система в России, в Крыму в частности. Но тот факт, что 30 лет психиатры его не беспокоили. И вот через 30 лет молчания, значит, они звонят и требуют, чтобы он пришел. Это угроза. Хотя, с другой стороны, нельзя совершенно определенно точно сказать, что это звонили именно из психиатрического диспансера. Потому что позвонить может кто угодно. Может позвонить оперативник ФСБ. Они любят разыгрывать такие вещи. Реакції Офісу президента України, до якого звернувся Олег Софяник, поки немає. Далі у програмі засновника парку левів у Криму випустили з-під варти. Зубков попав між молотом і наковальней, між Константиновим і Аксьоновим. В Україні стартував показ першого кримсько-татарського серіалу. Что вдохновило? Естественно, наши крымско-татарские семьи. Они прекрасные. Підконтрольний Росії суд у Криму відпустив зі слідчого ізолятора бізнесмена Олега Зубкова, засновника парку левів Тайган і зоопарку Казка. Нагадаю, минулого тижня суд вирішив арештувати його в одній із кримінальних справ, у якій Зубков є відповідачем. А саме за позовом туристки, яку у Тайгані вкусив лев. На засіданні суду про зміну запобіжного заходу 11 лютого Олег Зубков сказав, що вважає свій арешт неправильним, бо ніколи не уникав відповідальності перед законом. Последние 5,5 лет я посетил около 600 судебных заседаний. По 70 административным, 6 уголовным делам. Моя судебная практика говорит о том, что я никогда за 6 уголовных дел, которые были так или иначе возбуждены против моих парков и меня лично, никогда не давал повода ни следственным органам, ни судьям изменить меру пресечения, подписку о невыезде. Суд ухвалив рішення звільнити Олега Зубкова з-під варти, але заборонити йому залишати дім у проміжок із 22:00 до 6 ранку. Також Зубков має заявлятися на всі судові засідання. Підтримати бізнесмена прийшли більше сотні людей. Прихильники Зубкова просили небайдужих не приходити з плакатами і не вигукувати ніякі гасла, щоб не спровокувати реакцію російської поліції. Тож люди просто чекали під будівлею суду. У коментарях ютуб-каналу «Народне слово» дехто з присутніх обурювався тим, що на затримання популярного у Криму бізнесмена не реагують у Москві. Я даже не понимаю позицию умалчивания Москвы. Нельзя так. Мы только пришли, и нас уже мочат. Кто не знает Тайган? Когда мы переходили в Россию, нам говорили, что все предельно просто. Оказалось, очень сложно. Власти могли бы здесь наработать хорошо плюсик. И не только с Олегом Алексеевичем, много таких моментов. Олег Зубков раніше різко критикував підконтрольного Росії голову Криму Сергія Аксьонова. Зокрема, уже на початку цього року бізнесмен звертався до президента Росії Володимира Путіна із закликом повернути Крим кримчанам, бо нині півострів, за словами Зубкова, цитую, належить Аксьонову і клану його родичів. Аксьонов критикував Зубкова у відповідь. Однак наприкінці січня Зубков і Аксьонов зустрілися і за підсумками зустрічі повідомили, що домовилися щодо майбутнього проєктів бізнесмена. Після того, як стало відомо про арешт Зубкова, Аксьонов навіть заявив про готовність взяти бізнесмена на поруки. Після звільнення 11 лютого Олег Зубков заявив у коментарі РІА Новості Крим: Сергій Аксьонов учинив чесно і гідно. Він цього ніколи не забуде. Що ж сталося з Олегом Зубковим? Громадський активіст із Росії Володимир Гарначук вважає, що затримання бізнесмена відбулося через протистояння в окупованому Криму Сергія Аксьонова і Володимира Константинова, голови підконтрольного Росії парламенту Криму. Зубков попал между молотом и наковальней, между Константиновым и Аксьоновым. Напомню, что господин Зубков
был арестован в момент, когда разгорелся скандал с керченскими ботанесами. И Щербулу, и Хужина, и Черненко, которые этим занимались, были напрямую поставлены господином Константиновым на руководство Керчи. Скандал ударил напрямую по позициям Константинова. Для того, чтобы сместить фокус внимания с керченских ботанес, была выбрана такая сакральная жертва в виде господина Зубкова, которого, в принципе, по звонку и посадили. Скандал у Керчі, про який згадав Гарначук, стосується діячок міської ради, які наприкінці січня вирішили навідати учасників блокади Ленінграда. Жінки з'явилися перед керченськими пенсіонерками у шубах і з буханцями хліба. У соцмережах цю акцію сприйняли як недоречну. З критикою керченських політиків виступив, зокрема, й Сергій Аксьонов. Версію подій, озвучену Гарначуком, ні Зубков, ні Аксьонов чи Константинов не коментували. Кримський історик і політолог Олександр Севастьянов зазначив Кримреалії, що, на його думку, попри умовну мирову з Сергієм Аксьоновим, судова тяганина для Олега Зубкова триватиме. Судебные разбирательства будут и дальше продолжаться и будут использоваться как элемент, скажем так, приручения Зубкова, исчезновения вокруг него такого ореола некой общественно-политической фигуры. Опасность Зубкова именно в его публичности. В Москве все-таки увидели, что ситуация приобретает невыгодный в целом для российской власти оттенок, и поэтому бизнес собрать не удастся. Теперь задача простая, чтобы Зубков перестал быть значимой общественно-политической фигурой. 13 лютого бізнесмен Олег Зубков повідомив, що таки переоформив із українського на російський договір оренди на земельну ділянку парку Левів Тайган. Процес тривав 4 останні роки. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Кримреалії. Стартував показ першого кримськотатарського комедійного серіалу. Шаматали Кьоранта у перекладі з кримськотатарської означає «галаслива сімейка». Серіал розповідає про життя звичайної родини, члени якої потрапляють у різні кумедні ситуації. Шер канунлары hukm süre. Vaqt kettikçe insanlar sarma yerine sushi ашай, köbete yerine ise pizza. Ama buna bakmadan vatandaşlarının yüreklerinde ilk evvela aile degirlikleri, komşuluk münasebetleri ve vatan sevgisi. Оповідач тут каже про те, що попри усе нове, довкола незмінними для кримських татар лишаються сімейні цінності, сусідські відносини і любов до батьківщини. Керівник студії «Караденіс Продакшн», де зняли серіал, Ельзара Іслямова, розповіла Кримреалії, як з'явилася така ідея. Идея у нас родилась гораздо раньше, она была, честно говоря, связана немножко с другой целью, сделать какую-нибудь серию программ обучающих, но они должны быть приближены к какой-то реальной жизни. Не то, что учат язык, а какие-то такие элементарные идеологии, которые позволяют людям, в общем-то, увидеть, как в быту можно общаться, и в этом ничего сложного нету. Но когда наш сценарист Сулейман Умеров написал сценарий, мы увидели, что там полноценный ситком. Мы прочитали, посмеялись и поняли, что нам нужно снимать вот такой хороший комедийный серіал. У 2018-му ця ж студія презентувала перший повнометражний фільм кримсько-татарською мовою – казку «Хидир-Деде». Ельзара Іслямова розповідає, що зйомки серіалу розпочалися у вересні, а нещодавно вони влаштували в Криму показ галасливої сімейки. Конечно, мы переживали, потому что этот жанр всегда очень сложный, очень сложный. То, насколько приняла публика тепло, сколько было хохота в зале, также сколько мы сейчас получаем отзывов, те просмотры в Фейсбуке, на Ютубе и так далее, то есть там почти под 50 тысяч в совокупности по соцсетям. Те отзывы, которые написаны, они, конечно, нас так, знаете, окрыляют. Понимаем, что даже вот 2 серии, с учетом того, что первые серии, они немножко такие, знаете, как бы знакомства, раскачивающиеся, мы считаем, что самая такая кульминация юмора, она идет в дальнейших сериях активно, мы там анонсировали, то, конечно, мы рады, мы довольны. Сценарист і виконавець однієї з ролей Сулейман Умеров розповів Кримреалії, де шукав натхнення. Что вдохновило? Естественно, наши крымско-татарские семьи. Они прекрасные, каждая по-своему уникальна, со своими историями, проблемами. Грех было не снять про этот сериал. Вообще это стоит целого фильма, но решили начать с сериала. Главная цель, чего мы преследуем вообще в любом нашем проекте, это, естественно, сохранение культуры, языка и все, что с этим связано. Програмний директор Кримського дому Алім Алієв вважає, що для розвитку кримсько-татарської культури дуже важливими є нові форми, наприклад, комедійний серіал. Это хороший
сигнал для того, что вот язык все-таки развивается. Крымстарский язык для нас очень важно. Для людей, которые занимаются культурным менеджментом, как в Крыму, так и здесь, на материковой части Украины, чтобы через новые формы популяризировать язык. Как среди крымских татар, так і серед представителів других народів. У першому сезоні «Галасливої сімейки» буде 10 серій. Перші 2 показали минулої неділі на ютуб-каналі Crimean Tatars. Нові обіцяють щосуботи і неділі там само. Серіал титрують російською мовою. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і Крим Реалії. Зустрінемося наступного тижня. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.